ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий день. Президент сьогодні провів спільну нараду з очільниками Кабміну, Верховної Ради і силових відомств. Узгодили план роботи на майбутнє, так звану дорожню карту. Володимир Зеленський наголосив, що треба нарешті переходити від слів до конкретних справ і втілити важливі реформи. Зокрема, глава держави доручив високопосадовцям скасувати мораторій на продаж землі до грудня 2019-го, ухвалити закони про легалізацію грального бізнесу і видобуток бурштину. І все розкаже Оксана Коваленко. Це була система стримувань апетитів і хотілок, ну такі політичні договорняки. Так працювала стара влада, нова, обіцяє президент, діятиме кардинально інакше. На всіх рівнях думатимуть про швидкий результат. Сьогоднішнього дня все йде у минуле. Зараз у нас є унікальна ситуація, дійсно, унікальний шанс провести всі необхідні реформи. Я дуже цього хочу. У нас для цього є все. Є політична воля президента, є більшість у Верховній Раді, є дуже налаштований працювати уряд і прем'єр-міністр. Сьогоднішню зустріч із силовиками, Кабміном та керівництвом парламенту президент називає публічною точкою відліку. Одразу роздає завдання та ставить конкретні строки. За 2 місяці в країні повинні бути легалізовані гральний бізнес та видобуток бурштину. Відповідні закони мають потрапити в Раду на голосування не пізніше 1 жовтня. За місяць Кабмін має підготувати список стратегічних підприємств, що не підлягають приватизації, і визначитися з тими, які треба продати. Перші торги мають відбутися вже 1 квітня 2020-го. До 1 грудня цього року Верховна Рада повинна прийняти закон про ринок земель, сільгосппризначення та скасувати мораторій на продаж землі. До 1 січня 2021-го наповнити земельний кадастр 100% інформацією про земельні ділянки. До кінця цього року всі дозвільні документи в країні президент зобов'язав перевести в електронну форму. До кінця року Володимир Зеленський хоче повністю оновити суддів першої інстанції. Несумлінних суддів позбавлятимуть посад щотижня. Велика частка економічних невдач у нашій державі теж на совісті недоброчесних суддів. Суди першої інстанції повинні бути наповнені новими суддями. Більш ніж 2000 вакансій мають бути заповнені ще до нового року. Спікер Верховної Ради Дмитро Разумков запевнив, парламент готовий змінювати історію та швидко працювати на результат в тандемі з усіма гілками влади. Суспільство є тим суб'єктом, який вимагає від нас проведення швидких реформ. Реформ, які так довго, протягом багатьох років чекали від влади. Ми плануємо стати центром, який буде допомагати і забезпечувати роботу Кабінету міністрів і інших державних установ в плані забезпечення законами. Чіткий план дій має й генпрокурор. Першочергове завдання – перезапуск, оновлення та очищення генпрокуратури. По-новому має запрацювати вся правоохоронна система. На жаль, система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. От я хотів би це змінити дуже швидко, рішуче і, як кажуть, вогнем і мечем ці речі випалювати, щоб до нового року, власне, прокуратура стала взірцем для всіх правоохоронних органів. За 5 років економіка України має зрости на 40%, обіцяє прем'єр Олексій Гончарук. Анонсує подолання бідності, зростання прожиткового мінімуму та зменшення комунальних послуг. Основні цілі – економічне зростання. Ми поставили собі за мету, щоб економіка України наступні 5 років зросла мінімум на 40%. Це призведе до появи, за нашими розрахунками, близько 1 мільйона робочих місць. Зараз прожитковий мінімум, який задекларований у нас на папері, не відповідає тому, що в реальності. Цей мінімум має бути переглянутий. Очільник уряду обіцяє відремонтувати 24 тисячі кілометрів доріг стратегічного значення, модернізувати 15 аеропортів та 5 портів, відновити річковий транспорт. Неефективних управлінців звільняться. З жовтня весь обіг між державними органами лише в електронному вигляді. Оксана Коваленко, Віктор Зеленков. Факти. ICTV. Сьогодні новий уряд зібрався на своє перше робоче засідання. І одразу під час вступного слова прем'єр Олексій Гончарук анонсував зміни в роботі. Хоче зробити зібрання закритими для преси. Подробиці розкаже наш Олег Корнієнко. Він на прямому зв'язку. Олеже, привіт. Тож, чому хочуть зробити засідання закритими та які, власне, ще сьогодні новини?
Вітаю, Інно, скажу одразу від такої новини. Журналісти були трішки шоковані, адже ми звикли буквально останні 5 років, що середи відбувалися засідання, і, звичайно, на першій частині завжди були присутні не лише телеоператори, але й, власне, журналісти. Іноді вони мали змогу поставити питання міністрам, які їх цікавлять. Однак сьогодні, відкриваючи засідання, нас одразу попередили, що журналістам до зали засідань зайсть, туди запустили лише операторів. Операторам вдалося зняти саму промову прем'єр-міністра. Ми ж за цим спостерігали по телевізору, і насамперед прем'єр заявив, що віднині засідання будуть відбуватися у закритому режимі, адже нині країна воююча, і це буде доцільно, до того ж він заявив, що засідання уряду не має перетворюватися на шоу. Власне, аргументи прем'єра далі пропоную послухати. Ми змінимо формат проведення засідань уряду і спілкуватимемося з пресою за результатами цієї роботи. Ми спочатку працюватимемо з міністрами в нормальному режимі, який є адекватним до становища в країні, що знаходиться фактично на території якої ведуться бойові дії. Загалом же скажу, засідання, на яке запустили телеоператорів, тривало буквально 10 хвилин. Там прем'єр повідомив про ситуацію, взагалі про програму майбутнє, яку розробить уряд протягом місяця. Зокрема, він має деякі амбітні плани щодо розвитку економіки. Зокрема, як уже він заявляв, планує, що протягом 5 років наша економіка має зрости понад 40%. Також обіцяє продовжувати і далі ремонтувати дороги, а це 24 тисячі доріг різних рівнів. Також в уряді обіцяють не забувати про аеропорти. Буквально найближчі роки планують запустити, перезапустити або зробити реконструкцію щонайменше півтора десятки литовищ та аеровокзалів. Також не оминули урядовці, зокрема, водний транспорт, зокрема, намагатимуться знову його розвивати, повернути в Україну цей транспорт, аби він возив не лише вантажі, але й пасажирів. Також не оминуть своєю увагою урядовці і морські порти, зокрема, 5 морських портів обіцяють повну реконструкцію. Також, за словом прем'єра, щоб економіка наша розвивалася, найголовніше, так це, щоб силовики все ж таки більше не втручалися у справи бізнесу. Уже від сьогодні, зокрема, у МВС було ліквідовано департамент, який займався економічними злочинами. Далі пропонує прем'єра. Поліція більше не має втручатися в діяльність бізнесу. Це було задекларовано в програмі президента, і це перший крок, який робить новий уряд. Чекаємо симетричних подібних дій від Служби безпеки України, яка також, на нашу думку, могла би послідувати нашому прикладу. Ну і в уряді сподівається, що найближчим часом Верховна Рада ухвалить закон, який дозволить створити орган, який саме і займатиметься економічними злочинами. Ну, що стосується, наостанок скажу, засідань, в якому форматі тепер буде все працюватися, уряд буде запрацювати у закритому режимі, і вже потім до журналістів будуть приходити, виходити міністр і, зокрема, прем'єр. Ну і буквально саме засідання завершилося кілька хвилин тому, і зараз уже прем'єр дає перший свій брифінг, скажімо так, і про подробиці вже розповім о 18:45. Іно. Дякуємо, Олеже. Це був Олег Корнієнко з першого засідання нового уряду. Отже, новий уряд має амбітні плани. А за що візьметься насамперед, дивіться сьогодні у «Свободі слова» о 22:10. До студії прийде прем'єр-міністр Олексій Гончарук і деякі його міністри. Верховна Рада сьогодні також обговорила плани роботи, зокрема, які закони ухвалювати далі. На погоджувальній нараді був наш Василь Саф'янюк, і він на зв'язку. Василю, добрий день. Тож, за що депутати візьмуться насамперед? Привіт, Інна. Погоджувальна рада закінчилася хвилин 15-20 тому, і зараз тут в кулуарах третього поверху відбуваються брифінги, тому перепрошую за такий шум, якщо вам зараз чути його в студії. Під час погоджувальної ради голова парламенту Олександр Разумков подякував депутатам, які дуже плідно попрацювали минулого тижня. Їм вдалося фактично за один, майже за цілу добу проголосувати за те, аби в Україні повністю перезавантажити владу, затвердити кабінет міністрів, керівництво парламенту і силовий блок. І крім того, в першому читанні було проголосовані зміни до основного закону щодо скасування депутатської недоторканності. Власне, про це, про те, що саме потрібно скасовувати імунітет, який є в народних обранців, говорили на сьогоднішній погоджувальній раді майже найбільше часу.
цього тижня, поясню, буде лише сьогодні була погоджувальна рада, ну і завтра буде один пленарний день. Наступні дні, тобто середа, четвер, п'ятниця, народні депутати будуть працювати у комітетах. І ось над тим, аби вже завтра зібратися тут в залі під куполом і проголосувати за зміни до Конституції і скасувати депутатську недоторканність повністю, народні обранці, комітет буде працювати ще й сьогодні, ну а завтра, сподівається спікер, що в залі буде така ж сама кількість голосів, як це було минулий четвер. Нагадаю, в першому читанні депутати голосували 363 за. Пропоную послухати думку спікера. Я дуже сподіваюся, що ми будемо залишатись послідовними в своїх позиціях, послідовними в обіцянках, які ми надавали своїм виборцям. І я сподіваюся, що нарешті ті принципи і ті очікування, які є у наших виборців, ми зможемо виправдати. Так само оптимістично налаштовані і президентські партії «Слуга народу». Заступник керівника фракції, який був на погоджувальній раді, Олександр Корнієнко, теж пригадав, скільки голосів було у четвер, і сподівається, що його колеги підтримують. І нагадав норми Конституції, адже у ній чітко написано, за те, аби ухвалити ці зміни повністю, тобто потрібно, щоб проголосували 2/3 складу парламенту, тобто понад 300 голосів. Президентські фракції, нагадаю, 254, тож очевидно, що потрібно, і аби інші фракції теж долучились до змін до основного закону. Пропоную послухати думку представники «Слуга народу». Ми пропонуємо зберегти традицію про 370+ голосів, да, на цьому голосуванні. Хай їх буде 400, хай їх буде 424, якщо це можливо. І закрити це питання раз і назавжди, проголосувати завтра це, і з розумінням, що країна отримає парламент, який буде працювати по-іншому, на інших принципах. Чи буде така кількість голосів, подивимося завтра. Скажу так, у інших фракціях, приміром, у фракції «Європейська солідарність» наголошують, що потрібно, аби все було бездоганно і юридично вивірено, і аби потім не було у деяких слуг народу, у народних обранців, бажання звернутися до Конституційного суду і ще раз переглянути проголосований законопроект у парламенті. Крім того, у фракції «Батьківщині» наголошували, що вже до 15 вересня уряд має подати бюджетну резолюцію до парламенту щодо кошторису на наступний рік, тож закликали, аби профільні комітети більш активніше працювали над бюджетом на 2020 рік. Ось такі новини на сьогоднішній погоджувальній раді. Ну а вже завтра депутати зберуться тут в залі під куполом. Інно. Дякуємо, Василю. Це був Василь Саф'янюк про плани Верховної Ради. Міністерство екології і Міністерство енергетики об'єднали в одне, щоб уникнути конфлікту між відомствами та якнайменше шкодити природі. Про це на своєму першому брифінгу розповів новопризначений міністр Олексій Оржель. Пообіцяв, в об'єднаному відомстві питання екології не відійдуть на другий план. Хочуть запровадити систему поводження з відходами та працювати над зменшенням обсягів викидів парникових газів тепловими електростанціями. Серед інших пріоритетів новоствореного міністерства – збільшення власного видобутку газу. Головним завданням Олексій Оржель називає енергоефективність та боротьбу з енергетичною бідністю, коли споживачі не можуть оплатити суми у платіжках. Ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб ми зростали, щоб економіка України зростала, щоб людина могла собі дозволити платити економічно обґрунтовані тарифи. Тому один з елементів надзвичайного пріоритету є енергоефективність. Новий навчальний рік стартував, причому з новаціями. Шкільну форму зробили не обов'язковою, оцінки першачків не називатимуть привселюдно і не буде дошок пошани. Як відзначали початок навчання в різних регіонах, дивіться далі в репортажі. Аби не відбирати ще один бонусний день літа в дітей, більшість шкіл лінійки провели сьогодні, щоб одразу після свята за парти. У цьому столичному ліцеї урочиста частина взагалі тільки для першачків та випускників. У перший день ностальгують за літом, але до навчання готові всі. Я кожен день читаю по 50 страниць. Хатина дяді Тома, 15-літній капітан. Літо для того, щоб відпочивати. Будемо все повторювати. З новацій шкільна форма не обов'язкова, дошки пошани заборонили, а оцінки в початковій школі не оголошують привселюдно. Дитині достатньо сказати, що він молодець, що він впорався своїм завданням, і це теж своєрідна оцінка. Таким чином ми уникаємо стресу. У Львові в усіх закладах від лінійок відмовились, а влаштували майстер-класи, квести й концерти. Усі в джинсах і футболках. У ліцеї імені Пулюя першачки знайомляться зі школою-квестом. Привіт,
У школі «Бойка» у Харкові 130 учителів показують дітям справжній мюзикл на сцені оперного театру. Кожен учитель, мабуть, все одно в якійсь мірі артист. Виходя к доске, начиная урок, он перевоплощается, может быть, в эпоху, может быть, жителя другой страны, может быть, древнего математика или философа. Д'Артаньян – вчитель музики Портос, історик, Атос – шкільний шеф-кухар, Міледі – вчителька англійської. Господин Атос, а что это вы здесь делаете? Я собираюсь драться с этим юношей. Вы ошибаетесь, с ним собираюсь драться я. Тут усе справжня сцена, костюми і навіть зброя. Бій мушкетерів вдався найважче, каже режисер. Жоден із вчителів досі не брав шпаги в руки. Грають на музичних інструментах і співають самі вчителі. Вони ж писали сценарій для мюзиклу. А відповідь школярів не забариться. Вже наприкінці навчального року учні гратимуть мюзикл для вчителів. Оксана Михайлова, Мирослава Прокоп'юк та Тетяна Дуцяк. Факти ICTV. З передової маємо трагічні новини. Сьогодні під час ворожого обстрілу загинув один наш військовий. Також сьогодні у Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих 25 серпня під Мар'їнкою, помер воїн 24-ї бригади імені короля Данила, сержант Олександр Грицаюк. Він був з Черкащини. За даними штабу ООС, сьогодні ворог атакував 4 рази. Озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї гатив по оборонцях Новотошківського. Двічі, зокрема, з мінометів по Водяному, а з артилерії та мінометів по Гранітному. Спеціальний репортаж Тетяни Наконечної з передової дивіться вже у вечірніх фактах о 18:45. У Ємені внаслідок авіаудару загинули майже 130 військовополонених. Ще 40 постраждали, повідомляє Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це наслідок авіаудару коаліції на чолі Саудівською Аравією, яка хоче знищити склад ракет та безпілотників. Однак під час ракетно-бомбового удару випадково знищили і будівлю, у якій була в'язниця з військовополоненими. За даними очевидців, літаки коаліції здійснили як мінімум 8 авіаударів. Уже в 9 округах американського штату Флорида розпочалася евакуація через ураган Доріан. Швидкість вітру сягає 280 кілометрів за годину. Президент США Дональд Трамп, який через ураган перервав європейське турне, вважає, що можливі руйнування перевищать попередні очікування. Епіцентр стихії нині на Багамах. Там уже загинув хлопчик. Він потонув після того, як родина спробувала переїхати в інший будинок. Сестра хлопчика зникла безвісти. Стихія поламала дерева, позривала дахи. Ураган Доріан називають одним з найпотужніших в історії регіону. В анексованому Росією Криму нові ознаки екологічної катастрофи через викиди місцевого титанового заводу. Жителі Армянська помітили у дітей симптоми отруєння – висип, кашель, печіння в очах. Також мешканці відчувають запах сірки і солодкуватий присмак у роті, особливо увечері та вночі. Також одразу після викидів з заводу в'януть квіти. При цьому окупаційна влада намагається приховати проблеми. Так званий міністр екології півострова стверджує, що вночі забруднювальних речовин у повітрі менше, ніж в день, і турбуватися не варто. Торік на заводі «Кримський титан» стався викид в атмосферу сірчаного ангідриду. Дітей тоді масово вивозили з міста, підприємство закрили, але лише на 2 місяці. Потім його виробництво відновили. Україна вже накопичила у підземних сховищах рекордні обсяги газу – понад 18 мільярдів кубів. Тож до зими майже готові. Залишилося докачати лише 2 мільярди кубометрів. Такий запас дасть змогу пережити можливу зупинку транзиту російського палива. Про все докладно розкаже Олексій Савіцький. Стратегічний запас на зиму. Україна активно наповнює газом свої підземні сховища. Нині там уже понад 18 мільярдів кубів. Це найвищий показник за останні 5 років. І зазвичай такого обсягу Україні мало б злишком вистачити до весни. Однак ця зима буде особливою. Адже вже з січня 2020-го «Газпром» може зупинити транзит Україною. А за такого сценарію нам задобиться на кілька мільярдів кубів більше. Аби нормалізувати роботу ГТС і не здавати позиції на переговорах із «Газпромом» про умови нового контракту. В даному випадку мова йде про те, щоб нам витримати натиск «Газпрому», його шантаж взимку 2020 року. Для цього потрібно накопичити запаси газу в газосховищах.
Із цим завданням вітчизняні газовики майже справилися. Підземні сховища на сході та в центрі країни вже наповнені. А закачування в найбільші ПСГ на заході країни триває рекордними темпами – по 70 і навіть 90 мільйонів кубів на добу. До початку опалювального сезону в них залишилося закачати лише 2 мільярди кубів. Але газовики не відкидають, що зможуть навіть більше. Залишилось, по суті, заповнення лише 3 сховищ. В інших сховищах планові обсяги закачування вже накопичені. Дуже ймовірно, що цифра фінальна буде дуже близька до 21 мільярда кубометрів. У випадку зупинки транзиту цей додатковий обсяг газу стабілізує тиск у трубі і нормалізує роботу української ГТС. Відтак побутових споживачів палива суперечка з «Газпромом» не торкнеться. І «Нафтогаз» матиме всі шанси відстояти національні інтереси, витримавши шантаж росіян щодо нового контракту. Темп закачки навіть трохи вищий, ніж ми планували. Тому наразі ми випереджаємо графік, який ми для себе складали на початку цього року. Відповідно, я очікую, що ми зможемо його виконати в повній мірі. І це означатиме, що ми будемо готові до ситуації з повним перерванням транзиту. Аргумент наповнених сховищ «Нафтогаз» планує використати вже на наступному раунді газових переговорів з Росією, що заплановані на середину вересня. Та легкої зими це все одно не гарантує. «Газпром» навряд чи відмовиться від ідеї знову перекрити трубу Україні. Навіть за умови наповнення наших сховищ, вірогідність повної зупинки транзиту з наступного року, вона дуже висока. Вона набагато більша, ніж 50%. Відтак, додаткові мільярди кубів стратегічного газового запасу ще обов'язково стануть країні в нагоді. Олексій Савіцький та Дмитро Кобзар. Факти. ICTV. Гради посуга створили в Україні дефіцит яблук. Фрукти були понищені, тож врожай зібрали втричі менше, ніж минулого року. Ситуація вже позначилась на цінах. Скільки коштують яблука нині та чого чекати взимку, дізнались наші журналісти. Хороше. На дереві добре. А звідси вже воно недобре побите. Це яблуневі сади на Вінниччині. Земля всипана соковитим яблуком. Сильний град і посуха пошкодили плоди, переймається фермер. Продати їх буде важко, тож майже все пустять на сік. Не було такого господарства, де не прийшов би град. В середньому 8 разів по Вінниччині був град. Видно, яблука були пошкоджені, була парша. Якщо торік врожай був рекордним і фрукти коштували менше гривні за кіло, то цього року фермери планують зібрати 20 тонн з гектару. Це втричі менше за норму. І так по всій країні. Цей сад на Дергачівщині – один з найбільших у Харківській області. 40 гектарів засаджені понад 10 видами яблук. При сприятливій погоді плодів могло вистачити і для Харківської області, і для закордонного покупця. Та грати спекотне літо зіграли свою недобру справу. Господарство планує отримати врожаю вдвічі менше, ніж торік. Вже за місяць холодильники наповнять тоннами яблук. При температурі 1-2 градуси вони можуть зберігатися до наступного літа. Торік тут почали виробляти соки. В той час, як інші господарства викидали яблука на смітник, тут отримали додатковий прибуток. Тоді робити сік було з чого. Нині тут мріють зібрати хоча б половину від запланованого. Якщо яблуко в дефіциті, то і продаватимуть його дорожче. Якщо в минулому році ми працювали з всіми, хто хотів, скажімо, у нас купити яблуко, то в цьому році ситуація така, що будемо працювати з тими, з ким, скажімо, вигідніше працювати. Да? Найвигіднішу ціну пропонують іноземні покупці, тож більше половини врожаю відправиться за кордон. Та світовий ринок вибагливий. Яблуко має бути на 80% червоним, солодким і однаковим за розміром. Такі яблука фермери готові продавати і вітчизняному покупцеві, та українцям вони не по кишені. Якщо, скажімо, на отечественному ринку їм підійде от жовте, скажімо, жовто-красне яблуко ринки там Юго-Восточної Азії або в цілому Азії, вони вже таке яблуко їсть не хочуть. Фермери продаватимуть яблука по 10-12 гривень за кіло. Подвійну накрутку зроблять на ринках і супермаркетах, тож чекати дешевого яблука не варто. Та якщо торік на початку осені полиці ринків ломилися від яблук, цьогоріч їх треба ще пошукати.
Яблок мало. Ну, сейчас вот несколько сортов на рынке. Там «Слава победителей», «Гала». Это уже считается как бы сорт такой демисезонный, осенне-зимний, скажем так. Но продаются сейчас, потому что уже нету никаких яблок. На Спаса завозили фрукти з-за кордону, кажуть продавці, бо вітчизняні оптові склади майже порожні. Через дефіцит полізли вгору й ціни. На ринках Вінниці просять 15 гривень за кіло. У Харкові – всі 20. Яблука дуже виросли ціни. Якщо вони були, мабуть, по чому вони були? По 5 гривень були, а зараз 20. Різниця, як ви думаєте? Врятувати ситуацію можна було б яблуком із Польщі. Та й в сусіда також не врожай. Яблук в цілому по Україні, і по Європі, і в світі мінімум в 2 рази менше, ніж було в минулому році. Тож нинішня ціна на яблука може суттєво змінитися. І восени традиційний для країни фрукт може коштувати, як закордонний персик. Тетяна Доцяк, Людмила Цимбалюк, Ігор Тамбів, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. У соцмережах минулого тижня було про що подискутувати і з чого робити меми. Особливо інтернет-спільноту збурили чутки про переворот, який начебто готує Петро Порошенко, а також новина про повернення в Україну екс-очільниці МОЗ часів Януковича Раїси Богатирьової. Огляд соцмереж. Далі. Вітаю. Найбільші користувачі соцмереж смакують з поведінку політиків. Не встигли нові урядовці та депутати вмоститися в свої крісла, а вже герої соцмереж. Новообрана депутатка від «Слуги народу» Гліза Богуцька організувала в соцмережах путч. Щоправда, випадково. Це її смс про те, що депутатам доведеться залишити Арсена Авакова на посаді очільника МВС, адже іншого виходу немає, бо Порошенко готує на грудень путч, підгледіли журналісти і понеслося. Фото жаби полилися рікою, користувачі почали збиратися на переворот. Слово «пуч» стало найуживанішим у віртуальному просторі. Авторка СМС у шоці. Одна приватна смс-ка подруги і куча фотожаб. Бот-атака на моїй страничці від прихильників путчиста. Обсуждение на ток-шоу. Саме інтересне, що і Аваков отошел на второй план. Померк проти путчиста. А ведь в смс акцент я якраз делала на ньому. Сентябрь – пляж, октябрь – тусовки і вечеринки, ноябрь – осіння хандра, декабрь – путч. Головний по Кабміну. Ось це фото нового прем'єра з блискавичною швидкістю розлетілося віртуальним простором. Але до першості в соцмережах Олексію Гончаруку ще далеко. Нині там найпопулярніший та найбільш цитований політик президент Володимир Зеленський. В інстаграмі на нього підписані 8 мільйонів 200 тисяч юзерів. Ще пак, там можна побачити його фото на пляжі, в спортзалі, з дружиною. Серед останнього привітання Лома з перемогою. Обсмоктали користувачі повернення в Україну екс-очільниці МОЗу часів Януковича Раїси Богатирьової. Фоловери вирішили, що раю соратники у розвідку відправили. Перевірити, заарештують чи ні. Заарештували просто в аеропорту. Та наступного дня суд відпустив під заставу в 6 мільйонів гривень. Ура, Раїса повернулася, то нам всім можна вилазити. З Богатирьовою користувачі привіталися, от з літом попрощалися. Відчувся смуток у стрічках, з'явилися осінні листочки в акаунтах. Та думка – то кінець літа, а не кінець світу – перемогла. І батьки з дітьми дружньо пішли на навчання. Google навіть створив заставку на честь 1 вересня. А мережу заповнили фото щасливих дітей та не дуже радісних батьків. На цьому все. Побачимось! Взагалі-то осінь в Україні буде теплою, обіцяють синоптики. У першу половину вересня температура в день буде близько 25 градусів тепла, вночі плюс 16. Практично без опадів. Невеликі дощі прогнозують уже після 15 вересня. Під кінець місяця похолодає, у день до плюс 17, але в основному буде сухо і сонячно. На цьому факти прощаються до 18:45. Гарного дня і побачимось!